Ефірі новини. Вітаю у студії. Разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. В Україні триває призовна кампанія. Група майбутніх солдатів прибула до Козятина. Вінницькі волонтери повезуть гуманітарний вантаж на передову. До Всесвітнього дня з поліомієлітом у Вінниці відбулася акція «Стоп поліо». У територіальному центрі соціального обслуговування влаштували спортивно-танцювальний батл. В Україні триває призовна кампанія. Цього тижня до обласного збірного пункту Козятина прибуло 108 строковиків. Усіх їх розподілять до військових частин Києва та Харкова. Вікторія Гетьман з подробицями. Рівняйсь, струнко, браво, руч! Олександр Киржа з села Гулі Барського району потрапив до цьогорічнього осіннього призову. Місяць тому хлопець отримав повістку. Каже про те, щоб відкосити від армії, навіть не думав. Дана ситуація в країні, якщо всі б тут відмовлятися, так хто піде? Тому власним прикладом хотів показати, що потрібно йти, потрібно служити. І потрібно віддавати свій борг державі. З початку призовної кампанії до обласного пункту збору, що в Козятині, прибула третя група призовників. 108 юнаків розподілять військовими частинами Харкова та Києва. Із них 98 для гвардії України і 10 для державної прикордонної служби. Тому що ми цьому році комплектуємо ще і прикордонників. Відбирали їх по воєнкоматах, проходили вони морально-психологічний відбір, проходили військово-лікарську комісію. На підставі висновків були відібрані до військової служби в армії. Прибувають призовники щовівторка, вівторок, середа, в четвер. Четверг – останній день, четверг вони убивають по пунктам назначення. З 1 жовтня до збірного пункту в Козятині прибуло 427 призовників. Із них 340 ми відправили вже війська за першу-другу неділю, 230 – це начальні центри Збройних сил України, 95 – гвардії України і 15 чоловік Державної спеціальної служби транспорту. У нас наряд загальний на осінній призив – 965 призовників. Із них 505 – для Збройних сил України, 410 – для гвардії України, 20 для прикордонників і 30 для державної служби транспорту. До військових частин строковики відправляться вже завтра. Загалом цьогорічний осінній призов триватиме до 31 грудня. Вікторія Гетьман, Олександр Базюк, новини. Вінницькі волонтери завтра повезуть гуманітарний вантаж на схід. Цього разу, кажуть, змінили підходи до формування допомоги. Купували насамперед оптику та медикаменти, а також будівельні матеріали для утеплення бліндажів. Волонтерська організація «Кулінарна сотня» допомагає українським військовим з 2015 року. Там, кажуть, зрозуміли, що краще їхати раз у кілька місяців, але везти те, що конче необхідне бійцям. Зараз веземо все. Починаючи від оптики, шин, форми, берці, продукти харчування, холодильники. Волонтери із Вінницької кулінарної сотні сформували гуманітарний вантаж. Окрім харчів, бійці потребують техніки, каже Тетяна Хитра, тому на нульові позиції гнатимуть відремонтовану машину. Найбільше чекають відремонтованої техніки. І в Збройних силах України, і в Добровольчому Русі є проблема з тим, що доріг немає, на нулях доріг немає, і зараз найбільше потрібно ремонтувати техніку. Також волонтерам передали із Канади медикаменти для тактичної медицини, серед яких кровозупинні препарати. Найнеобхідніше замовляли парамедики із батальйону АСАП. За 3 роки підходи до формування вантажу змінились, каже Тетяна, та й збирати допомогу нині нелегко. Змінились трішки потреби, і від цього стало збирати набагато важче. Тому що, дивіться, зібрати продукти – це одне, а зібрати щось дороге – це зовсім інша справа. Продукти, серед яких солодощі, кава, консервація і домашні смаколики, збирали в одному із ресторанів міста. Насамперед там кава три в одному, крупи, консерви. Тобто загалом допомога вже була зібрана, як сьогодні, але є пара пунктів, які потрібно було дозбирати. А саме там кава, чай, щось таке. І такі невеличкі потреби люди всі могли занести туди. І ми зараз туди поїдемо, заберемо і завтра відвеземо. А ще бійці просять будівельні матеріали, аби утеплити на зиму бліндажі, кажуть волонтери. Те, що вдалося зібрати, вже завтра вранці завантажать і повезуть на нульові позиції Української добровольчої армії у Донецьку область. Валерій Кузнєцов, Валерій Черкашин. Новини.
У Калинівському районі двоє чоловіків обкрадали дачні будинки. Виносили переважно електроінструменти та господарські речі, які потім продавали на Вінницькому ринку. За словами начальника Калинівського відділу поліції Петра Скічко, підозрюваних затримали. Ними виявилися 31-річні місцеві жителі. За місцем їх проживання поліцейські вилучили частину викрадених речей. Нині затриманих перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. За крадіжки чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі, повідомляє відділ комунікації обласної поліції. Акція до Всесвітнього дня боротьби з поліомієлітом «Стоп поліо» відбулася у Вінниці. Провели її на площі Європейській. У програмі заходу – флешмоби, конкурси та відповіді на запитання. Україна в числі 17 країн, де зберігається ризик повернення поліовірусу. Причиною є низький рівень вакцинації. Докладніше у сюжеті. Оксана – студентка медуніверу. На захід, присвячений Всесвітньому дню боротьби з поліомієлітом, прийшла разом з одногрупниками та волонтерами. Небезпечна ця хвороба тим, що, наслідками ураження нервової системи, оскільки може призводити до паралічів, і в разі захворювання дитина буде паралізована і не зможе вести повноцінний спосіб життя. Поліомієліт, за словами лікаря-імунолога, є однією з найнебезпечніших інфекційних хвороб. Це захворювання найбільше загрожує нашому дитячому населенню до 5-річного віку. Але якщо діти і старшого віку, також і дорослі, які не мають вакцинації від поліомієліту, також можуть захворіти і важко перенести це захворювання. Нині в світі залишилося 4 країни, де прогресує ця хвороба. Україна в числі 17, де зберігається ризик повернення поліовірусу. Рівень охоплення щеплення зараз низький, потрібно захищати своїх дітей, потрібно самим дорослим звернутися в центри первинної медико-санітарної допомоги, перевірити, чи усі щеплення є в них, для того, щоб зупинити особливо небезпечні інфекційні хвороби. В Україні є затверджений національний календар щеплень, в якому є 6 вакцинацій від поліомієліту. Починається вакцинація з 2-місячного віку, хоча вже при народженні діти мають отримати перші 2 вакцини від туберкульозу і гепатиту Б. Але з 2 місяців починається вакцинація від поліомієліту, дифтерію, кашляку, правця. В рік вакцинується дитина від кори, паротиту, краснухи. Всі ці вакцини важливі. Але сьогодні ми кажемо про боротьбу з поліомієлітом. Поліомієліт поки що не подоланий. Залишилось ще трішки, щоб у світі повністю знищити поліомієліт. Для цього треба просто піти в свою поліклініку і зробити щеплення. Нині, за словами Тетяни Бондаренко, всі центри первинної медико-санітарної допомоги повністю забезпечені необхідною вакциною. Її якість підтверджена відповідними сертифікатами. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини. Танцюй не лише поки молодий, а й на пенсії. У територіальному центрі соціального обслуговування влаштували спортивно-танцювальний батл. Жінки пенсійного віку танцювали зумбу, тангу та польку. Участь у батлі взяли 18 жінок, наймолодші з них – 50 років. Є й такі, які в 70 стають у берізку. З танцівницями поважного віку спілкувалась Наталя Колодій. Анастасії Васильівні 69. Аби танцювати на рівні зі своїми новими подругами, їй знадобилось 3 тижні. Каже, заняття оздоровчою фізкультурою додали сил. Тепер жінка готова опановувати англійську та комп'ютер. Мені всі дивуються, що мені 69 років, а я така запальна. Коли почала ходити на танці, відчула себе набагато здоровішою та молодшою. В університеті 3-го покоління, саме так називають факультативи в територіальному центрі, відвідувачі мають можливість не лише покращити фізичну форму, а й всебічно розвиватись. Вони у нас тут танцюють, співають, малюють, вчаться користуватися комп'ютером. Також ми надаємо духовний розвиток, вчимо економічній та правовій грамотності. Спортивно-танцювальний батл в терцентрі організували вперше. В ньому взяли участь 18 жінок, наймолодші – 50, найстарші учасниці – 80 років. За кілька тижнів танцівниці поважного віку вивчили польку, зумбу, опанували і латиноамериканські танці. Лідія Скачко заняття в терцентрі відвідує 2-й рік. Каже, дасть фори молодим. Це
найбільше мені подобається фізкультура, тому що дуже гарно оздоровлюється організм. Я вже можу і на велосипеді їздити, і на лижах кататися з внучкою, і різні вправи робити такі, що і не кожна зробить доросла людина, яка ще до 40 років. Окрім танців, учасниці виконували і спортивні елементи на степах та фітболах. Людмила Іванівна у свої 71 робить берізку. Каже, аби й на пенсії нічого не боліло, стежити за власним здоров'ям необхідно з молодих років. Правильний, здоровий образ життя. Правильний та здоровий стиль життя. Більше нічого не потрібно. І харчування справжнє та натуральне. Не таке, щоб було смачно. І не важливо, що на тарілці. А треба звертати увагу на те, з чого це смачно. Чим простіша їжа, тим вона корисніша. Ми хочемо залучити чим більше людей, пенсіонерів, які вдома знаходяться, вони не знають, куди їм подіти свою енергію, то, будь ласка, хай приходять до нас в територіальний центр соціального обслуговування. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини. На часі це усі новини. Більше дивіться о 20:40. До зустрічі.